Завдяки надзвичайній багатофункціональності ВД-40 це необхідний інструмент для кожного фахівця у будь-якій галузі. Він чистить, захищає, змащує, проникає і витісняє вологу. Він використовує вуглекислоту замість пропану чи бутану, тому він повністю заповнений вмістом. Якщо на балоні вказано 450 мл, ви отримаєте саме 450 мл мастила без пропеленту. Спрей ВД-40 ідеально підходить для обслуговування механізмів, очищення та захисту від корозії, змащування та захисту рухомих частин, точного змащування, витіснення вологи та обслуговування механізмів. Багатоцільовий продукт ВД-40 можна використовувати на широкому спектрі матеріалів, таких як метал, дерево, пластик, гума та скло.